От що ви від мене хочете? Щоб я висказався щось про Poco X8 Pro? Так я скажу. Це класний смартфон. Класний, не без недоліків, я вам відразу кажу. Але це класний смартфон за свою ціну. І в мене є аргументи. Бо завжди були якісь компроміси у середнього бюджету. Вони завжди намагалися утримати середню ланку між потужністю, ціною, якістю і можливостями. А тут вже самі інженери Xiaomi, вони зробили так, що він більш в нас наближається до флагманів, чим до якогось середняку, але ціна котиться десь у нижній сегмент. От давайте відразу. Процесор Dimensity 8520 не просто, а ультра. І це вже цікаво, ми далі подивимося, що там за процесор, так? В нас шикарнючий, ось такий 6 дюймів, 6,59, отак от скажімо так, дюймів екран. При тому, що цей екран 120 Гц, він має стандартну пікову яскравість 2000 ніт, а HDR пікову яскравість 3500 ніт. При тому, що він має Dolby Vision, він має HDR, але відразу буду казати, не зовсім ідеальний, бо в ньому, наприклад, немає LTPO. Так, він не може змінювати частоту адаптивно від 1 до 120, постійно працює, наприклад, у 120, якщо ви виставили таке. Але це і не передбачено у смартфонах за таку низьку ціну. Яка ціна, запитаєте ви? Да, будь ласка, в опису під цим відео є посилання, переходьте, дивіться, я купував цю глобальну версію на AliExpress і заплативши навіть мито, мені вийшло трошки дешевше, ніж купити в Україні. При тому, що вони навіть тут, давай дизайн покажемо, давай. Подивіться, це в нас надтонкий смартфон, з алюмінієвою оцякою рамкою, дивіться, такою, знаєте, дуже схоже на якісь рішення, як у айфона, в принципі. І це в нас експериментальний колір Bold Yellow, бо спочатку він був Shadow Grey, була якась м'ята, якийсь біленький, на який, я на Shadow Grey дивився. Ой, Shadow Black, Shadow Black, так. Shadow Black, вибачаюсь. Я на Shadow Black дивився, думав, це єдине, що можна було брати. Тут Bold Yellow випустили. І це вже, я вам скажу річ, бо цей дизайн дійсно прикольний. А от стосовно екрана ще можу сказати, що Dolby Vision в нас це не просто надпис. Ви, наприклад, можете Netflix Dolby Vision дивитись, чи YouTube HDR 10 плюс контент дивитись, бо це не просто вони сюди засунули екран з якимись сертифікатами, вони дійсно сертифікувались навіть у стрімінгових сервісах. І, до речі, це все підкріплено ще нормальною такою собі акустичною системою, тобто тут нормальні динаміки, стереодинаміки. Я спочатку, коли розпаковував, я навіть, засумнівався, чи є він, чи ні, бо знизу динамік є, а верхній в нас, ось тут, там, де, бачите, верхній динамік. В принципі, вони його поєднали. І навіть тут, знаєте, що є? Дивіться, є ось такий в нас, бачили, ось такий в нас інфрачервоний датчик для пульта інфрачервоного керування. І при тому, що це все, оця вся цей тонюсінький смартфон в нас має 6500 мАh батарейку. При тому, що він має дуже швидку гіперзарядку на 100 Вт. 100 ваттна зарядка і для такої батареї це дійсно прикольно. Чи гріється, чи ні, це такий вже момент, бо гріються усі смартфони. Мій Pixel 10 Pro XL у іграшках там просто жах. А цей смартфон так, він має помірний нагрів. Деякі користувачі жалілися на те, що 48 градусів досягала навіть трохи більше. Чи тротлять? Так, усі смартфони тротлять. Цей навіть маючи там цю систему 3D Ice Loop, як вони там назвали, систему охолодження з дуже великим масштабом, скажімо так, відводу тепла, там щось 5... Не пам'ятаю, не буду казати. Але навіть з цим він падає у тротлінг-тестах до 81%, і там і тримається. І це нормальний результат. При тому, що, враховуючи його потужність, давайте без маркетингу, вони заявляють 2 мільйони Antutu. Я вам кажу, що я більш ніж 1,5 мільйони Antutu отримати не зміг. Хоча пограти у тайтли 3A, тайтли пограти ви зможете. Тобто, наприклад, там якісь Genshin Impact, Shadowhunt's Legacy, PUBG,
ігри, будь ласка, грайте, не схочу. І при тому, що при активуванні ігрового режиму у вас буде ще підвищена частота по опиту екрану для більш тонкішого, скажімо так, позиціонування в іграх. Оце буде правильніше. А при тому, що на будь-яких OLED-екранах є шим, це в нас AMOLED, так, і вони зробили систему запобігання шимування там, з частотою 3840 Гц. І, в принципі, це таки простим язиком, в принципі, без технічних термінів. І шима дійсно практично ви не побачите, і ваші оченята не будуть втомлюватись. А стосовно того, що вони у цей середньобюджетний смартфон засунули їх сховище UFS 4.1, дуже швидке, пам'ять LPDDR5X, і це все з графічною системою, з процесором 4-нанометровим, дає дуже класне поєднання потужності. А тепер по камерах. Давайте такий тест камер. Я був здивований. Так, тут немає якогось телевіка, так, давайте я увімкну. Але тут є фазовий автофокус, на хвилиночку. Тут є система оптичної стабілізації, 4К 60 Гц з HDR-зйомкою. Ну, давайте так, ви зараз бачите навпіл екран. Навпіл, і розумієте, що він знімає досить пристойно на тлі Pixel 10 Pro XL 10-го. Бо в мене Google Pixel 10 Pro XL, в мене є ще 8-ка, ось така прошечка. Мої улюблені смартфони, мені вони по безпеці дуже підходять. Не без своїх якихось забубонів, але нормальні смартфони. По зйомці вони просто топові. А ось те, як знімає Poco X8 Pro, мене здивувало. І саме цікаво, що фронталка, навіть маючи лише 1080p 60 Гц, до речі, знімає навіть у слабо освіщеному приміщенні досить непогано. А от ультраширик – це повне лайно. От відразу кажу, що багато шумів і сам по собі він знімає, фігово. Оце буду казати відразу правду. Так, давай мені відразу мій смартфончик. Ну і що ми зараз зробимо? Ми зараз підемо з вами, просто його увімкнемо, розпакуємо. До речі, подивимось, як він виглядає поблизу. Розпакуємо його, потім трохи я покажу, що є усередині. До речі, мені дуже зрадів, що там є нормальний штучний інтелект, як у штучно-інтелектуальні фішки там для креаторів деякі, та й просто які допомагають у звичайному житті. І повна сумісність з екосистемою Xiaomi. Наприклад, там відтворення його на екрані планшету, керування з екрану планшету вашим смартфоном, це теж буде підтримуватись. Ми подивимось трохи усередині і зробимо висновки. Так, Poco X8 Pro. Скриваємо наш Poco. Powered Xiaomi HyperOS. Більш нічого не пишуть, бачите? Окрім того, що це 8х256 Pro Yellow. Давай. Відкривайся. Опа! О, тут все жовтеньке. Ладно. Ну давай же. О, а тут відразу, бачите, 100-ваттний зарядник, як полюбляє Xiaomi. Так? Є дріт швидкої зарядки, теж 100-ваттний. Давайте сам по собі. Оу, який він красунчик, а? Подивіться, який він красунчик. Слухайте, а знаєте, що в мене таке враження, що я тримаю піксель? Я вам поясню. Справа у тому, що такі самі металеві рамочки, слухайте, а вони металеві, вони конкретно металеві. Ну, ми бачимо, тут в нас є отвір для сім-карток, а ми відразу будемо відкривати, дивитись, повинно бути. Чохол повинен бути, і ще дуже багато, ось так відкриємо. Ага, скрепка є, чохол є. От за чохол окремо дякую. Чохол, до речі, прикольний. За чохол окремо дякую. Давайте скрепочку дістанемо. Відразу будемо відкривати, дивитися, що у нас там за лоток для сім-карток. Оп, 2 сім-картки можна вставити. Розширити microSD-карткою не можна. Знаєте, на що хочу звернути увагу? Бачите, оце? Це в нас вологозахист. Я не кажу, що це IP-захист, бо я ще не знаю, я тільки його перший раз бачу, але він тут є. Не знаю, наскільки, чому він там відповідає, але він такий є. Ладно, мікрофон Type-C-шка. В нас є один
динамік. Інший динамік, скоріш за все, у верхньому динаміку, який тут під екран. І також перевіримо кнопка. Я вже можу сказати, що тут є, скоріш за все, датчик відбитків. Не буду зараз казати, не бачу. Повністю цільний металевий, є вставки пластик, це під антени. І є в нас інфрачервоний порт для керування. Це, звичайно, фірмова фішка Xiaomi. І інший мікрофон для шумодаву. Шумодав є. Позаду ми бачимо дві камери, які також зараз подивимось, і є в нас ліхтарик. Слухайте, а корпус такий незвичний, він під пластик чи під що? Чи це скло? А ну спробуй, от він такий прикольний. От металеві ці рамки, спробуй. От прям, знаєш, як під iPhone чи під Pixel. Цікаво. Дуже цікаво. На екрані в нас плівочка. Ну, це, в принципі, все. Давайте перейдемо, налаштуємо і вже будемо тестувати. А стосовно технічних характеристики процесору, ну, давайте. Як працює дактилоскопія? Почнемо з цього. Дивіться, як це швидесенько все працює. Підекранний. Ну, я коли розпаковував, я не знав, що тут підекранний. Натяк на те, що вона жовтенька, і на текстуру думав, що вона буде дійсно тут бокова. І почнемо саме з екрану. Так, AMOLED-екран, 12 біт, 68 мільярдів кольорів, і він 120 Гц. Можемо подивитись з вами характеристики. Це виробник Xiaomi. Poco 8х256. До речі, тут сховище UFS 4, навіть 4.1. Ми бачимо 8 ГБ оперативної пам'яті, звісно, Bluetooth 5.4. Ну, UFS 4.1 у смартфоні такого, скажімо так, рівня, це дуже добре. MediaTek Dimensity 8500 Ultra, це MT 6899 платформа, 4 ядра Cortex A725 по 2,2 ГГц, 3 ядра Cortex A725 по 3,2 і ядро Cortex A725 3,4 ГГц, 4-нанометровий, 64 біта, а за відеоприскорення відповідає малі G720 MC8, 120 Гц у нас екран і 1268 на 2756 роздільна здатність з щільністю пікселів 460 dpi. Якщо ви скажете, чи можна тут грати, чи ні, там можна, звісно. От дивіться, відразу покажу вам результати Antutu. Це в нас 1 мільйон 493 тисячі 560 балів. В нас є мультитач-тест. До речі, це дуже, тут 10 в нас дотиків підтримується. І, до речі, він дуже-дуже швидкий, і це дуже-дуже добре, тобто пограти можна. І зараз ви бачите, що ми граємо у Genshin Impact на високих налаштуваннях, без зайвих питань. При тому, що сама по собі гра, вона дійсно вибаглива, і от хтось там каже, це такі смартфони не підходять для ігор. Підходять. Якщо там подивитись, то ця гра буде грати і на тих смартфонах, які набирають навіть трохи менше, ніж 1 мільйон балів. При тому, що ми тут грали і у PUBG без зайвих питань, там, до речі, у нас у PUBG виходило встановлювати високу частоту оновлення, воно давало на високій якості графіки. А у Shadowguns Legends ми грали на високій графіці з частотою 60 FPS. При тому, що ми так мали деякий певний нагрів. І, до речі, на форумах обговорювалось про те, що у декого нагрівався смартфон більше, ніж 48 градусів. І знаєте, що ми маємо? От я вам показую, нагрів був саме у цій частині, де є процесор. Хоча вони тут і презентували, заявили про якесь інноваційне охолодження, але, вибачте, ви також бачите зараз результати тротлінг-тесту. Він падав до 81% своєї ефективності за потужністю, а нагрів був. Відразу кажу, на всіх смартфонах є тротлінг. Це нормальний процес зниження частоти процесора для того, щоб не було його пошкоджень. Самі по собі камери. Давайте я вам покажу. От камери мене здивували. У смартфоні такого рівня це дійсно було прикольно. Ось давайте відразу покажу, що у нас є. У нас є профі-режим з регулюванням ISO, балансу білого, витримки, є відео. Відео пише до 4К 60 Гц з нічним режимом. І є в нас, бачите, стабілізація, так, є OIS. Також є телесуфльор, до речі, це дуже класна функція у Xiaomi-шках. Фото в нас дає 12 чи 50 мегапікселів. Якщо казати про ці камери, так, то одна в нас це 50 мегапікселів з апертурою 1,5, 20
26-мм широка камера, і при тому, що вона з фазовим автофокусом, зі стабілізацією, і інша камера це в нас 8-мегапіксельний ультраширик, 15-мм з апертурою 2,2. А передня в нас, ну, до речі, він пише 4К 60 Гц з HDR10+, в ньому навіть є режим повільної зйомки до 960 FPS у Full HD. А передня камера в нас Selfie, це 20-мегапіксельна камера, широка, з апертурою 2,2, яка пише 1080p 60 Гц. Давайте покажу вам трохи, запишу навіть вам трохи такий семпл. Давайте. Привіт. Це передня камера, вона дуже прикольна у плані зйомки відео. Будь ласка, мій камкодер. Тому мені подобається, дійсно подобається. У смартфоні за такі гроші, я ще раз повторюсь, це дуже прикольно. І тут же Xiaomi попрацювали, чесно кажучи, навіть при невеликому освітленні фронталочка дає гарні результати, подивіться. Тобто це дійсно гарна якість. Я вам оригінали цих фото закину в опису під цим відео, ви зможете подивитись, бо ми у різних моментах його тестували. Класно працює. У смартфонах такої цінової ланки, давайте подивимось, дивіться. В нас спрацьовує нормально, це розмашистий шаг наш. І я навмисно знімаю біля стіни з полосками, для того, щоб видно було, що так, є якийсь маленький рух, але він не суттєвий, тобто є гарно працюючий стабілізатор. Дивіться, як спрацьовує автофокус. Якщо те, що він фазовий, бачите, в нас і передній план розмиває, і задній, але дуже гарно сам об'єкт фотографує. І так само ми тут і шириком знімали, і звичайним знімали. Дуже вражаюча, прикольна камера для цього цінового сегменту. Звісно, я орієнтуюсь на Pixel 10 Pro XL. Він фотографує ліпше, це факт, і ми це вже бачили. Але це досить непогано по камерах залік. Ну і якщо піти, наприклад, у налаштування, ще подивитись, тут є деякі фішки. Звісно, про телефон у нас тут HyperOS 3.0. Є в нас, дивіться, Android 16. В нас є фішки штучного інтелекту. Це в нас, бачите, про те, що у нас Gemini є динамічні шпалери. Це дуже, кстати, до речі, класна функція, вона красива. Є в нас творчий помічник з шиї, він може там поліпшувати зображення, розмиття фото, воно робить Ultra HD, розпізнавання мови зі штучним інтелектом, перекладач розмов зі штучним інтелектом, штучно-інтелектуальний перекладач, не розмова, просто перекладач, і штучно-інтелектуальні субтитри у режимі реального часу. Ну і, звісно, є взаємопов'язаність, це сумісність з усіма продуктами Xiaomi і всієї екосистеми. Наприклад, на планшетах буде відображатись нормально сам екран смартфону, ви можете керувати, це дуже класно. Стосовно екрану ще хочу сказати, тут є підтримка Dolby Vision HDR10+, і заявлені там 2000 ніт пікових у стандартному режимі і 3500 ніт у HDR, це дуже важко перевірити. Ми змогли на стандартному режимі, зараз ви бачите, як ми вимірювали, зловити 1578 ніт, і ми знаємо, що у разі пікових вимірювань дійсно буде 2000 стандартів. У HDR я охоче вірю, бо я маю досвід праці з такими екранами і маю досвід вимірювання яскравості. І скажу вам так, що дійсно екран один з самих прикольних у своїй ціновій категорії. А давайте ми зараз увімкнемо ютубчик, я вам покажу, що він HDR10, в нас ще й дика річка. Знаєте, як це? До речі, звук прикольний, в нас же стереозвук. Тут один динамік і тут один. Я сумнівався, але він тут є. Дивіться, як відображає у нас оця частина, цей ролик робив я. Я знаю, як він повинен у HDR відображатися. Він відображається ідеально. До речі, якщо перегорнути, ми відразу бачимо, у нас міняється кольоровий режим. Давайте, перегорнули, натиснули, давайте. Раз, і в нас темніше, світліше. Тобто він вмикає пікові показники, і це дійсно нормально працює. При тому, що є ще один особливий момент, давайте я зараз вам покажу, це Netflix. Бо цей смартфон спокійнесенько показує, дивіться, я вмикаю якийсь фільм.
І він в нас підтримує Dolby Vision з просторовим звуком. Будь ласка, дивіться, в ньому є сертифікація і спокійно він це відтворює. А я готовий пройти та зробити висновки. Стосовно висновків, чи рекомендую цей смартфон? Так, рекомендую. Хоча в мене реклами немає у інтерфейсі, люди жаліються на те, що буває реклама у самому інтерфейсі. Це фірмова фішка довбаного HyperOS, в принципі, який Xiaomi пхає у свої продукти. Ну, є як є. Хоча мені він заходить. Що ще не сподобалось? Трохи нагрів, а у цілому за ці гроші, вибачте, давайте його конкурентів, просто назвіть мені у коментарях. Я вам мінуси його сказав. Комплект, зарядка у комплекті 100 ватна. Які мінуси ви ще можете про нього сказати? Я поки що не бачу, хоча вже досить певний час використовую цей смартфон і можу вже рекомендувати за його гроші. Я своє слово сказав. Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.